цікаво, наскільки зрозуміло українська мова тут. Дуже, всі зрозуміло. А, я зрозуміло, так? Так само, бо ми розуміємо, якщо... То ще називає блоковисько в Польщі. Те шаре доми, то блоковисько. А, блоковисько. І тут повстав гіпок. А в нас хрущовки. Хрущовки. Але он нам теж то вивчить. Да, ну да, Савок був тут теж побував. Хрущов був малий великий, нам теж то вивчить. Ні, я маю на увазі, що, ну, як наскільки, ну, бо ми, якщо... спілкуємося з місцевими, нам ми просимо поволо, і тоді ми розуміємо якийсь відсоток слів, ну, типу, сам зміст зрозумілий, про що там, якщо ми щось запитуємо, або нас щось запитують, або щось розповідають. Просто цікаво, наскільки українська мова зрозуміла тут. На які від... Тепер шибко мовиш, але не за шибко. То є 50 тисяч українців, поволі ще навчимо. То треба, а, я швидко розговорю, так? Да? А, треба повільніше. Хорошо. І співати. Пісня, пісня. Правильно, пісня? Пісня. Пісня про... Пісенька. Пісенька про... Бабана. Називається «Хто?».